А молочні ріки тепер течуть повз Крим. На півострові дефіцит молочних продуктів. Полиці майже порожні і у великих супермаркетах, і в дрібних крамницях. По молочці взагалі дуже мало. Згущенки нету. Такого теж. Майонез тільки і все. Ну, молока, ну, хоча б подешевле. А там єдине, що воно дорогое стоїть, і все, другого нет. Час від часу з'являється продукція українських виробників. Але її мало, і люди розмітають товар за лічені хвилини просто з ящиків. До полиць продукція навіть не встигає потрапляти. Стелажі, де колись лежали тверді сири, тепер забиті сирним продуктом низької якості. Справжнього сиру, скажуть покупці, не знайти. На прилавках багато сиру, але це не сирний продукт, не настоящий сир. Мало на полицях і російської молочки. Вона дорожча. І поки була українська, кримців її бік навіть не дивилися. Так, це от, я вижу, не беруть, а неудачного качества, мабуть. Українських товарів не вистачає. К російським товарам не готові люди. Ціна не устраивающая поки. Добрий день, уважаемые коллеги. Самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов визнав, поза як скоротили ввезення українських харчів у Криму, розпочалася продовольча криза. Та пообіцяв, що днями в магазинах з'явиться достатня кількість товарів російських виробників, але запевняє, від українських продуктів не відмовиться.